Українська команда Help Heroes of Ukraine вже в Ірпіні. Погода зимова, настрій набагато кращий нашої команди. Буде забіг підтримки проти насильства. Бігли 1 кілометр, отримали ось такі медальки, покажіть їх. І ми дуже раді бути дотичними до таких крутих ініціатив. Забіг, який дозволить всім небайдужим підтримати жертв домашнього насильства, жертв сексуального насильства, жертв військових злочинів Російської Федерації, цивільних, які перебували в окупації. Мені в Дірек почали писати жінки, що вони не хочуть жити, тому що окупанти катували та гвалтували. Зазвичай ця тема в тіні, але сьогодні про це говорять. Любе насильство, яке є, воно повинно каратися, і воно не має сроку дії. І ми вирішили в цьому році об'єднати українську діаспору в Чикаго. Ми дуже вдячні нашим партнерам, співорганізаторам фонду Help Heroes of Ukraine, які зуміли об'єднатись, по-перше, демонструвати всі сервіси, які робить Help Heroes для України на окремому стенді, а по-друге, об'єднати, згуртувати українців, які зараз в даунтауні в Чикаго, де вони, згадуючи Голодомор, ходою висловлюють свою солідарність до протидії насильства. В Ірпені, як і в усій Україні, зараз складно, холодно в усіх сенсах, тому що наша зима триває вже 2 роки. І, звісно, нам потрібно відчувати і підтримку звідусіль, навіть якщо це за тисячі кілометрів звідси. В Чикаго одна з найпотужніших діаспор українців. І, насправді, якраз таки от з Чикаго ми відчуваємо підтримку тут. Я сьогодні біг 500 метрів. Сьогодні я отримала ось такий рюкзак. Я сьогодні побіг 200 метрів. Подобається такий марафон. Я дуже рада, що отримала рюкзак. Сьогодні дуже гарний день. Дякую фонду «Допомога героям України». Дякую американцям за подарунок. В єдності наша сила. Слава Україні!